Ми вітаємо вас на черговому концерті циклу варіацій на тему ансамблю. І сьогоднішній концерт, на наш погляд, буде цікавий тим, що в першій його половині ми будемо грати дуже стару музику, музику, що написана декілька століть тому. А у другому відділі заграємо відносно нову музику, музику 20-го століття. І цікавість, наша цікавість, в тому, щоб показати, що це твори не тільки рідко виконувані, а це справжня музика, натхненна музика і написана справжніми майстрами. А музика, що написана справжніми майстрами, вона не має кордонів не тільки географічних, але й кордонів у часі. Ну хіба можна назвати несучасним композитора, що є автором гімну до футбольної ліги чемпіонів? Це Георг Фрідріх Гендель, що жив 300 років тому. Георг Фрідріх Гендель написав 42 опери. Ці опери збирали повні зали і 300 років тому, і збирають повні зали і зараз. Ці опери мають сюжет, захопливий не менш, ніж будь-який британський детектив. І пристрасті там вирують не менше, аніж у латиноамериканських серіалах. Але є одна особливість. Ці опери насичені дійсно справжньою, захоплюючою, повнокровною музикою. Thank you.
любителі музики. Але не дивлячись на це, кожен, хто сидить сьогодні в залі, кожен, хто прийшов сьогодні на концерт, має безпосереднє відношення до цього композитора. Саме йому вперше прийшла ідея проводити музичні концерти, концерти в церкві, де він служив органістом. І ця ідея була настільки животворною, що вже дуже скоро в Німеччині було побудовано перший концертний зал. Наше місто ще досі чекає такої будівлі, а поки ми будемо грати музику Бухстехуди, написано спеціально для таких концертів, тут, у цьому залі. І трошки уявімо собі обстановку у церкві під час такого концерту. Двері зачиняються, двері відчиняються, люди заходять, виходять, вітаються один з одним. У церкві діти, вони теж не ведуть себе тихо. В церкву можна було заходити з собаками. І от у такій обстановці, такого джазу звучала така музика. Thank you.
Thank you.
асоціюється у нас у всіх з ім'ям Вольфганга Амадея Моцарта. Але за два покоління до Моцарта таку саму посаду у цьому ж місті займав скрипаль на ім'я Хайнріх Бібер. Це унікальний випадок в історії, коли скрипаль, музикант за свої здібності, за володіння інструментом був нагороджений шляхетним титулом. І крім префіксу до свого прізвища «фон», він отримував ще дуже велике матеріальне винагородження, а також до цього титулу йшло забезпечення щоденне, безоплатне забезпечення дровами, тобто комунальні послуги, а також щоденний набір продуктів, до яких входили, скажімо, хліб та вино, причому вино у достатній кількості. Я це кажу до того, що музику, що ми будемо зараз грати, мені дуже важко уявити, що можна було написати з холодним розумом та тонким розрахунком. Така танцювальна світа, свого роду дискотека, благородна дискотека 17 століття. Thank you.
Філіп Телеман мав посаду музичного директора великого міста Гамбург. І в його обов'язки входило слідкувати за музичним виконанням у 5 церквах цього великого міста. Він встигав писати для всіх цих виконань музику. І, як казав його колега Гендель, Телеман пише музику так, як всі інші люди пишуть поштові листівки. Телеман дуже добре знав собі ціну. Він тричі за своє життя написав свою автобіографію. І от в одній із цих автобіографій він сказав дуже важливі для себе слова. Він сказав, що я хотів завжди, щоб моя музика була доступною. Музика не має бути чимось на зразок чорної магії. Thank you.
Музика.